Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. В Україні продовжується реалізація ініціативи «Сади перемоги». Йдеться про ефективне використання доступних земельних ділянок, забезпечення продовольчої безпеки українців та зайнятості населення. Як саме проходить ініціатива та хто до неї долучається, про це поговоримо з керівницею напрямку «Продовольча безпека» проєкту «Супровід урядових реформ в Україні» Тетяною Либухо. Зараз вона з нами на відеозв'язку. Пані Тетяно, ми вас вітаємо, дякуємо, що долучилися до розмови. Доброго дня і дякую за те, що піднімаєте важливу для українців тему. Тож, нарешті, наші телеглядачі зможуть дізнатися, які ж вони сади перемоги, про що йдеться. Сади перемоги – це ініціатива, яку ми розпочали минулого року. І одразу скажу, що це не зовсім нова українська ідея. Ми розуміли, які загрози несе війна для України, бо війна – це завжди проблеми з продовольством. І ми скористалися досвідом, насправді, тих країн, які пережили Першу, Другу світові війни. Вони активно використовували городництво як інструмент для, з одного боку, для боротьби з голодом або інструмент недопущення продовольчої кризи. Але є друга сторона медалі, дуже важлива, і ми в садах перемоги теж про це говоримо. Це те, що коли ти займаєшся вирощуванням, чи в себе на грядці, чи в себе на підвіконні, ти відволікаєшся емоційно. Ти розумієш свою користь, яку ти приносиш, чи хоча б для себе, чи своєї сім'ї, а можливо навіть ширше, для своєї громади. І це насправді дуже сильно допомагає давати ради в цій складній ситуації, тому що емоційно кожен з нас потерпає від шаленої кількості негативних новин. Наша ініціатива, вона заснована проєктом «Супровід урядових реформ в Україні», і ми співпрацюємо з урядом, це і Міністерство агропромислового розвитку і продовольства, і починали ще з Міністерством розвитку громад та територій. Так само ми працюємо з органами місцевого самоврядування, з територіальними громадами. Але також комунікаційна частина нашої ініціативи спрямована фактично на всіх українців, тому що, знову ж таки, наша ідея – показати, що є можливість, як забезпечити себе їжею, в залежності від того, там, в кого який доступ до земельної ділянки, це може бути різний обсяг. Тобто, з одного боку, забезпечити себе їжею, з другого боку, знайти інструмент, скажімо так, для того, щоб відволіктися від негативних думок в тому числі. Скільки садів перемоги облаштовано в Україні на тепер і де? Це, знаєте, це найскладніше запитання, яке мені дуже люблять задавати журналісти. Перепрошую, але мені завжди складно на нього відповісти, тому що наша ініціатива, вона така досить низова, тобто ми закидуємо ідею, популяризуємо її і знаємо, що на неї відгукується дуже багато людей. Минулого року ми робили висновки по тому, що, по-перше, було дослідження, і ми знаємо, що 50% українців підтримують ініціативу «Сади перемоги». А з другого боку, ми бачили дуже багато постів в соціальних мережах, коли люди писали: «Да, ми з вами, ми саджаємо». Хтось це робить регулярно, для когось це не є новинка, а є люди, які минулого року, наприклад, вперше щось там в себе посадили, або вперше після дуже довгої перерви. Тому що багато в кого є, наприклад, є присадибні ділянки або дачі, але вже так люди поступово відходили від вирощування городини, більше думали собі: ага, посадимо садок, якісь кущики, будемо мати газончик, на якому відпочивати. То, судячи з того, що люди писали в соціальних мережах, ми знаємо, що це сотні тисяч українців, які долучилися до ініціативи. Якщо ж говорити про територіальні громади, то це теж більше 100 територіальних громад по всій Україні долучені до ініціативи. Ми це знаємо, тому що вони ухвалюють місцеві бюджетні програми про самозабезпечення харчовими продуктами або програми «Сади для перемоги». Ми відстежуємо активність територіальних громад, намагаємося їм також в цьому допомагати. До речі, користуючись нагодою, я хочу заохотити мешканців Дніпропетровської області долучатися до ініціативи «Сади перемоги». Ми зараз запустили флешмоб в соціальних мережах з хештегом «Сади для перемоги 2023». Тому, якщо ви висаджуєте якусь городину, чи вже вирощуєте розсаду, а можливо, ви вже навіть розсаду висаджуєте в відкритий ґрунт,
постіть фотографії, ставте хештег «Сади для перемоги 2023». Ми про вас дізнаємося, побачимо, українці про вас дізнаються, побачать. І ви точно надихнете ще когось вирощувати або помідорки на підвіконні, або, не знаю, можливо, ви брокколі хочете на грядці все вирощувати. Це теж цікавий досвід. Сподіваємося, люди надихнуться вашою пропозицією. От, власне, як відбувається фінансування? Хто закупляє насіння, техніку, приладдя необхідне для вирощування? Теж, знаєте, непросте запитання, тому що десь часто думають, що ми як ініціатива, там, я не знаю, ледь не всій Україні роздаємо насіння і роздаємо якусь техніку. На жаль, такої суперможливості ми не маємо. В нас є 10 громад, з якими ми тісно співпрацюємо по всій Україні, і ми намагаємося їх підтримувати, в тому числі матеріально. Ми допомагаємо громадам, нашим пілотним, шукати також додаткові ресурси. І хочу сказати, що дуже активно відгукнувся бізнес і минулого, і цього року на нашу ініціативу. І окрім нас було, є, я сподіваюся, що буде дуже багато громад, які дуже багато організацій чи проєктів, які допомагають насінням. Насправді тут хочу зауважити, що дуже українці активно зреагували і самі діляться з між собою насінням. Як всередині громади, та, тобто я знаю, є ініціативи і у Львові, і в інших містах, коли, наприклад, на базі бібліотеки створюють банк насіння, люди, в яких є насіння, можуть туди принести, а ті люди, які потребують насіння, можуть цим насінням скористатися. Тобто, ще раз повторюю, що ми більше про низові ініціативи, ми розказуємо, як, що можна робити, тому що не завжди треба багато коштів чи ресурсів, щоб запустити ту чи іншу діяльність. І ми намагаємося, показуючи приклади з наших пілотних громад чи з інших громад з України, тим самим надихати, що і як можна зробити. Пані Тетяно, от скажіть, сади перемоги – це ж не тільки про продовольчу безпеку, це ж і про здорове, раціональне харчування, якщо я правильно розумію. Так, це про здорове, раціональне харчування, тому що продовольча безпека – це теж про це. Це не тільки про те, чи є там, не знаю, хліб, чи є картопля, зернові або інші продукти, це про те, яку їжу ми споживаємо, як вона нашим організмом засвоюється. І тут, знаєте, є трошки, не наведу статистики, але все-таки українці вживають не дуже багато овочів, можна підвищувати кількість овочів в нашому раціоні, і якраз городництво в тому числі допомагає ці овочі виростити і потім буде, власне, що споживати. Ми навіть на нашому сайті «Сади перемоги» минулого року робили такий калькулятор, в якому закладали дані про середньорічне споживання українцями різних продуктів. І через цей калькулятор можна порахувати, наприклад, якщо у вас родина з 4 чи з якоїсь кількості людей, ви можете порахувати, а скільки яких овочів вам на рік приблизно ви споживаєте, скільки для цього треба насіння і земельної ділянки, аби їх виростити. Тому теж, якщо вам цікаво, заглядайте до нас на сайт, можете цим калькулятором скористатися. Я думаю, що ви дуже здивуєтеся, приємно, що для того, щоб прогодувати сім'ю з 4 людей, не треба супервеликої площі землі. Конкурс на отримання гранту для громад стартував у вересні минулого року. Скільки заявок отримали і от скільки із них переможців? Знаєте, я так трошки пов'яжу це запитання з вашим, одним із ваших попередніх запитань, тому що ви запитували, де брати ресурси, де брати гроші. І ми свідомі того, що в Україні і минулого року, і цього року, і, на жаль, ще ця тенденція буде продовжуватися. Є проблема з фінансовими ресурсами, і ми зрозуміли, що не всі громади, органи місцевого самоврядування, які мають бажання розвивати ініціативу, які мають бажання запускати в себе навіть чи вирощування, чи переробку овочевої продукції, не завжди мають на це ресурси. Бюджетний ресурс з одного боку обмежений, з другого боку в минулому році були певні обмеження, на що можна, не можна використовувати бюджетні кошти. І ми, власне, розуміючи цю ситуацію, побудували партнерство і, знову ж таки, з Міністерством аграрної політики і продовольства, і з благодійним фондом МПП громадам, нашою ініціативою, і запустили грантовий конкурс.
У нас подали заявки більше 80 громад з усієї України, і конкуренція, ну, направду, була дуже серйозна. В результаті фінансування отримало 8 громад. Дніпропетровщина може потішитися тим, що лише одна громада з вашої області виграла грант, але це так чи інакше хороший показник, тому що 8 громад на всю Україну – це не так і багато. Я дякую вам, пані Тетяно, що ви долучилися до розмови і поділилися такою важливою інформацією. Тетяна Лебухорська, керівниця ініціативи «Сади перемоги», була з нами на відеозв'язку. Далі ми розмову продовжимо в студії. У Новопокровській громаді на реалізацію ініціативи «Сади перемоги» виділили 1 мільйон гривень. 250 тисяч – це грантові кошти, які громада отримала за результатами перемоги у конкурсі. Тож, як розподілили, як витрачаються ці кошти, що саджають у громаді та, власне, як ініціатива об'єднала її мешканців, про це сьогодні поговоримо з очільницею Новопокровської громади Людмила Муркович в гостях у студії. Ми вас вітаємо, пані Людмило, добрий вечір. Добрий вечір. Тож, власне, чому вирішили долучитися до ініціативи і що робили задля того, щоб опинитися у вісімці переможців серед 80 претендентів? Дійсно, триває повномасштабна війна. І наша громада, як і всі жителі України, об'єднується для того, щоб зробити свій посильний внесок в нашу велику перемогу. І коли ще в минулому році на території громади почали приймати внутрішньопереміщених осіб, коли наші воїни-захисники стали на захист нашої батьківщини, ми ще з минулого року почали думати, як допомогти державі, як допомогти своїй громаді. Адже ми розуміли, що земля наша страждає зараз від вибухів, що вона частково вже її не можна відродити на певний період. Тому ми звернулися до жителів громади засадити як можна більше кожен клаптик рідної землі. І дійсно, ми допомогли це зробити і внутрішньопереміщеним особам. Перші врожаї, які ми почали збирати, потім консервувати їх – це все для нашої перемоги, для наших захисників, для наших воїнів. І дійсно, ми почали насаджувати парки перемоги, квіти перемоги. Все в нас було саме під гідою «Перемога». Проводили різні марафони «Повертай, солдати, додому живим». І коли восени ми почули, що відбуватиметься. Стартує така грантова програма. Ми зразу сказали, що ми повинні взяти участь в цьому, тому що трішечки маючи певний досвід, те, що ми зібрали, були ми дійсно, це велика така допомога була нам, щоб підтримати, як я сказала, і воїнів наших, і внутрішньопереміщених осіб, і взагалі допомогти тим, хто цього потребує. Тому вибрали, підготували заявку. І назва проєкту стала, що дійсно от продовольча безпека – це є в нас запорука успіху і життєдіяльності громади. Коли ми направили цей проєкт, цікаво, як і всім було, який ж результат буде. Але ми так вклали скільки душі в наш проєкт. Ми вже бачили, як він реалізується. Ще тільки пишучи заявку, вже ми уявляли собі, як у нас ростуть сади, як у нас квітнуть квіти, як у нас відбувається все щось цікаве. І ми разом з колективом своїм отримав кожен доручення, що, як ми будемо робити, кожен прописали, що ми хочемо отримати від цього. І от дійсно на ті 250 тисяч, прорахувавши так, що в нас є городи, ми можемо їх засадити, ми можемо зібрати гарний врожай. Для цього нам потрібно хороше насіння. Тому на 120 тисяч ми от в проєкті прописали, що це буде насіневий матеріал саме від фонду. І якщо у нас є городи, мається на увазі комунальні, це в нас закладів освіти, селищної ради, закладів культури, як ми вже розподілили, то дійсно нам для цього потрібна якась техніка, щоб можна було на ній працювати, тому що тільки те, що в нас є, це замало.
І от саме на ці кошти ми також прописали в заявці, що це буде міні-трактор із необхідним обладнанням для того, щоб можна було перевести, обробити ґрунт і отримати певний врожай. От, власне, скільки земельних ресурсів громади залучено до вирощування для вирощування сільськогосподарських культур в рамках цієї ініціативи? Коли ми прописали в заявці земельну ділянку, яка буде використовуватися, то комунальні землі у нас близько 17 гектар, близько 6 гектар – це земля приватної власності. І коли ми порахували учасників нашого домогосподарства, це близько 250 домогосподарств. Також всі заклади культури, освіти, селищна рада, старостати і попрохали залучати всіх небайдужих людей. Тому що ми розуміємо, що тільки ми самі власними силами можемо зробити так, щоб кожен відчував цю продовольчу безпеку і навіть допомогти тим, хто цього потребує. Тому ці земельні ділянки у нас були оформлені саме для того, що це будуть для садів для перемоги. І коли ми вже стали переможцями, ми сформували плани наші, і першим етапом була це зустріч з учасниками, з партнерами цього проєкту «Сади для перемоги». Це і аграрії, наші фермери, підприємці, керівники установ організації і ті люди, які виявили бажання. Ми хороший такий типу форуму провели, кожен отримав сертифікати, що він буде робити і який його внесок буде розкажіть, в цей проєкт. Розкажіть, власне, що вирощуєте? На земельній ділянці, земельних ділянках ми вирощуємо картоплю, огірки, помідори, моркву, буряк. І саме цікаве, що поряд з цим навіть кавуни ми плануємо в цьому році висадити на комунальній землі трішечки кавунів, щоб задовольнити потреби нашої громади, так як ми розуміємо, яка ситуація. Це, чого нам зараз не вистачає, так, поки чого не вистачає. Окупована Херсонщина, окупований Південь. Так. І зрозуміло, що як може без аграріїв, без наших фермерів, без їх борошна, да, тобто зерно виростить, соняшник виростить, щоб потім можна було перемолоти на борошно, олію і приготувати смачні страви для наших воїнів. Тож, овочі – це основне, так, борщовий набір в першу чергу. Так. Дерева фруктові теж висаджуєте, так? Так, от борщовий набір, ви сказали, а в реалізації нашого проєкту також є сухі борщі. Тобто сухий борщ ми будемо готувати, для цього ці ми посадили овочі всі. Також ми посадили фруктові дерева, тому що за кошти селищної ради ми плануємо придбати сушарки, які в майбутньому будемо сушити ці овочі чи фрукти. І дійсно, якщо ми готуватимемо борщ, нам потрібно м'ясо. Тому ми також взяли на свій ризик, як воно в нас вдасться, не знали, але взяли бройлерів 360 штук. І зараз вже вони такі гарні в нас, тобто потихесеньку сходять наші перші сходи, зазеленіли деревця та молодці. Це знову ж таки в рамках сади перемоги. В рамках сади для перемоги, так. Я так розумію, що сади для перемоги – це не тільки про продовольчу безпеку, це ж ще про красу та благоустрій громади. Так, як я попередньо сказала, ми в минулому році розпочали насаджувати парки перемоги. Ми насадили близько 1000 дерев, це були 560 лип, потім ми у травні місяці квіти перемоги саджали. В цьому році ми продовжили, і саме 400 троянд закупили і посадили на наших в наших старостинських округах і в центрі громади. І з часом вони забуяють, заквітнуть, оновиться наша земля. І коли повернуться наші воїни додому, ми облаштували ці парки перемоги. І щоб можна було пройти затишним парком, присісти на скамеєчку, поспілкуватися зі своєю родиною і побудувати плани на майбутнє. Ну от, власне, ви сказали, що мешканці громади активно долучаються. Я ж так розумію, люди за це гроші не отримують. Це така загальнооб'єднуюча добровольча ініціатива.
Так, спочатку, можна сказати, було трішки складновато в цьому плані. Кожен не розумів, що від нього хочуть, як він може посадити, куди він щось віддати, чи є якийсь план. Ми пояснили, що ні. От ви вирощуєте, і разом ми забезпечуємо той резерв для того, щоб можна було забезпечити наші... От є в нас такий кухонний батальйон, називається, який вже рік працює, це допомога нашим воїнам. І дійсно, щоб ми могли... От... І переселенці вже частково забезпечуєте так, цими так, так. продуктами. І от коли ми ці отримали насіння від Сади для перемоги, потім долучилися ще в нас і асоціації громад дали для внутрішньопереміщених насіння. Також ще Hep & Help є така організація, яка надала нам голландську картоплю для посадки, висадження жителям громади. Також надали цибулю. І крім того, що ми ті 250 домогосподарств, які взяли участь, саме отримали сертифікати і будуть брати участь в цьому, чи вже беруть участь, то ми отако, роздавши насіння, залучили майже всю громаду. І пояснюємо людям, що це буде для власних потреб. Ми розумітимо, що людина для себе виростила і не буде в неї ніякої біди, тому що в неї на своєму власному городі буде все необхідне. Якщо вже торкнулися теми переселенців, скільки їх от спочатку війни прихистила громада і скільки їх залишається станом на сьогодні? Починаючи ще з березня місяця минулого року, ми почали прихищати у себе, надавати прихисток внутрішньопереміщеним особам. І це така була болюче питання, тому що до нас телефонували просто люди, шукали десь номера телефонів, і чи не можете нас в громаду взяти. Ми відсилали наші шкільні автобуси на вокзали, забирали цих людей. І коли вони приїздили до нас додому вже, у жителі, а в нас 33 населених пункти, в яких мешкає 8029 жителів, уже ми знали, де пустуючі будинки, місцеві жителі облаштовували їх, зносили все необхідне, і коли приїздили люди, вони вже заходили, і для того в них були вже такі самі елементарні умови для проживання. І коли ми порахували от на даний час, це вже у нас близько 2000 за цей період побувало внутрішньопереміщених осіб. На даний час у нас проживає 611 чоловік. Є такі люди, які вже вирішили, що вони в нас залишаться. Купили будинки, влаштувалися на роботу. І разом ми долаємо ці труднощі. От, власне, як у вас зі школами, з садочками, чи відбуваються навчання зараз онлайн, офлайн, чи є укриття? У нас є 7 шкіл середніх, є у нас дитячі садочки, загальна кількість їх у нас 15 йде. І ми разом із батьками обговорили це питання от уже навесні, як нам надалі продовжувати навчання, чи це буде дистанційно. І ми дійшли згоди, що це буде змішана форма навчання. Дітки приходять до школи, отримують консультації, спілкуються з вчителями. І отак ми йдемо до завершення навчального року. Разом діти, батьки, вчителі і ми всі разом. І дійсно, питання бомбосховищ – це дуже таке болюче питання. У тих, що призначені, саме мають призначення бомбосховищ, у нас немає. Використовуємо правило двох стін або пристосовані приміщення, які можна використати для укриття. І за освітян, за всіх ці категорії населення працюючого, багато хочеться також цікавого сказати, тому що от саме працівники наших, технічні працівники, протягом року, як я сказала, цей кухонний батальйон наш створили, вони не знають ні дня, ні втоми, ні вночі, коли потрібно, ми готуємо все от на наших кухнях, да, і ці смаколики з теплом рідного дому передається нашим воїнам. Я дякую, що ви сьогодні завітали до нашої студії. На жаль, ефірний час сплинув швидко. Наостанок, буквально дуже коротенько про плани та перспективи. Саме головне в нас, що прийшов цей довгоочікуваний день перемоги. Щоб повернулися наші воїни додому. Адже ми разом з ними
переживаємо все, що відбувається. Те, що ми в тилу підтримуємо їх, це є результат нашої роботи. Дійсно, за весь цей період ми не стояли осторонь, а першим питанням нашим є допомога воїнам. І те, що ми придбали чисельну кількість, майже 200 бронежилетів, прибори нічного бачення, амуніції, автомобілі разом, все, що для них необхідно, я думаю, що це саме головне питання, щоб вони повернулися всі додому. І те, що у нас розробили ми саме в цей військовий період, воєнний період, інвестиційний паспорт громади, в якому ми прописали розвиток громади разом із нашим стратегічним планом громади. І ми бачимо, як розквітає наша громада, як йдуть інвестиції в неї. Об'єднуєтеся, згуртовуєтеся, як йдуть інвестиції, як створюються робочі місця, як облаштовується, благоустроюється наша територія. І недаремно девіз нашої громади «У єдності наша сила». Разом до перемоги. Людмила Муркович, голова Новопокровської громади, сьогодні була в гостях у студії. Говорили ми про реалізацію всеукраїнської ініціативи «Сади перемоги». Це все на сьогодні. Зустрінемося вже у понеділок.